На Рівненщині негода завдала чималих збитків. Нагадаємо, напередодні у регіоні оголосили штормове попередження. Зокрема, в Острозі сильний вітер з корінням повалив дерево. Трапилось це на дитячому майданчику біля першої школи. Також складні погодні умови призвели до аварійних знеструмлень на території області. Без електропостачання залишились 23 населених пункти. Найбільше постраждали північні райони області. Станом на цю хвилину працівники Рівнеобленерго продовжують відновлювати електропостачання. Головно в північних районах нашої області – це Володимирецьчина, Дубровичина і Сарненщина. Також 7 населених пунктів було знеструмлено на території колишнього Рівненського району завдяки роботі бригад Рівнеобленерго, завдяки нашим зусиллям. На 14.00 без електропостачання залишалися 3 населених пункти на Дубровичині